Доброго здоров'я всім українцям! В сьогоднішньому відео я хочу трошки прорефлексувати на нормандську зустріч. Ну, точніше, не зовсім насправді на неї. Найближчим часом ми, як суспільна система, дамо чіткий аналіз того, що насправді відбулося і про що чомусь в лапках, звичайно, всі наші політики мовчать. Хто просто не бачить, а хто просто мовчить, бо повинен мовчати. Сьогодні я хотів би поговорити про першу основу того, що передує насправді і Мінському договорняку, і нормандській зустрічі, і війні на сході України, і анексії Криму, і так далі, і так далі. В основі цього всього лежить одне фундаментальне питання. Це питання, хто для нас Росія? От хто для нас Росія? І базово, якщо ми дамо відповідь на це запитання, достатньо чітку, достатньо однозначно, от всі наші відносини, торгівельні, інформаційні, транспортні, економічні, дипломатичні і так далі, повинні відштовхуватися виключно від цієї відповіді. Але чітко і однозначно. Варіанти цієї відповіді різні. Там, починаючи з стратегічного союзника, братнього народу, просто сусіда, закінчуючи конкурентом, ворогом, або споконвічним ворогом. Це варіанти, які я бачу. Можливо, я щось не врахував, або десь на проміжку можна зробити ще один варіант. І біда України полягає в тому, що значна частина українців, в першу чергу в силу одуреності олігархічними ЗМІ і одуреності політиками, які також є прислужниками олігархів, вони мають в голові таку собі світоглядну кашу, і вони самі не до кінця усвідомлюють відповідь на це запитання. Точніше, навіть більше, значна частина діяльності олігархічних ЗМІ спрямована на те, щоб такі запитання в головах середньостатистичного українця просто не виникали. Тому що якщо ти ставиш правильні запитання, то ти починаєш думати над правильними відповідями. Ти повинен шукати правильні відповіді. А якщо ти знайдеш всі правильні відповіді, то олігархи можуть і не вижити. Тому таке їхнє завдання. І от, якщо проаналізувати всю історію, насправді, ще починаючи з часів Русі, Київської Русі, насправді Русь була тільки одна, і ці угрофінські самозванці, які в часи Петра І вкрали назву Русь, переінакшили і зробили її у вигляді Росії, ну, це самозванці, вони до Русі не мають практично ніякого відношення. Але суть в чому? Суть в тому, що починаючи зі спалення Боголюбським Києва, з того часу Москва однозначно для нас завжди була ворогом. Завжди. Це не якісь випадковості, а це абсолютно чіткі системні закономірності. Це споконвічний ворог. Це 8 століть. Це навіть не 3 століття, не з часу Богдана Хмельницького і так далі, і так далі. Це колосальний термін. І ми це повинні усвідомлювати. Незалежно від того, як називалося це державне утворення, там, чи яке знаходилось на території сучасної Росії, або, правильніше, Московії, воно завжди було ворожим до українців. Воно було ворожим до українців і знищувало їх фізично. Воно було ворожим до українських символів. Воно завжди однозначно було ворожим до української мови, до українських вірувань і так далі. Це відбувалася системна війна і системне знищення. І так було завжди. Чи в Радянському Союзі, чи в Російській імперії, чи навіть в період революції, в період громадянської війни на теренах Російської імперії, під час якої ми не змогли отримати незалежність в силу багатьох обставин. Зокрема, тому що не карали зрадників, і тому що не карали зрадників вчасно, і тому що не змогли об'єднатися. Але насправді об'єднання залежало від того, чи допущені до об'єднання зрадники, які також голосно кричать про об'єднання, чи ні. Але повертаючись до Росії, для того, щоб навести порядок в своїй голові, ви повинні абсолютно чітко усвідомити, що Росія для українців є споконвічним ворогом. І це просто історичний факт. Матеріалів величезна кількість. Скільки мільйонів українців було знищено, замордовано? Ну, це просто страшно, насправді. Всі голодомори, всі репресії, ГУЛАГ,
ті самі знищення шестидесятників і так далі, і так далі. Україна взагалі навіть в рамках того ж самого КГБ мала вибіркове ставлення. Той же Степан Хмара неодноразово мені особисто розповідав, що в таборах працювало управління КГБ. І там було представництво КГБ з інших республік, окрім російської. Так от, Україна – це єдина союзна республіка тодішня, яка мала постійно діяче представництво. Всі решта час від часу приїжджали, умовно кажучи, проходили навчання і так далі. А Україна мала постійно діючу. Чому? Тому що Україна, з України починається насправді розвал Радянського Союзу і знищення Москви як того центру, який є зараз. В свій час ще Джохар Дудаєв казав, що Росія згине тоді, коли зійде українське сонце. І от зараз для того, щоб зійшло українське сонце, українці повинні однозначно зафіксувати для себе Росію як споконвічного ворога. Як споконвічного ворога, який зараз відібрав Крим, який підпалив Схід і який організував нам війну. Який приніс смерті, приніс економічні втрати, приніс переселенців і так далі, і так далі. І який продовжує боротися за Україну як територію свого впливу, не розглядаючи Україну як суб'єкт і навіть не розглядаючи як об'єкт, а просто як територію. Це ви повинні усвідомлювати. Чому? Тому що без усвідомлення цього достатньо простого, хоч і дуже страшного факту, ви ніяк не наблизитесь до перемоги над Росією. Це перший момент. І другий момент. На всіх міжнародних рівнях, починаючи із зрадника Турчинова, зрадника Порошенка і закінчуючи зрадником Зеленським, ми на міжнародному рівні не встановили Росію як ворога, не встановили Росію як агресора. Зеленський зараз в нормандському форматі, фактично чітко продовжив стратегічну лінію, написану в Кремлі. Ця стратегічна лінія веде до того, що Україна повинна залишитися їхньою територією, їхньою сферою впливу. І Путін нав'язує таку собі формулу. Формулу, умовно її називають для нас формулу примирення. Крим наш, Донбас ваш, але на наших умовах. Приблизно таке, але більш детальний аналіз ми дамо потім.